Вода одна, а рішень безліч. У Дніпрі з'явився центр чистої води. Його гості мають унікальну можливість побачити технології, придбати найсучасніші комплекси водоочищення і навіть спробувати на смак H2O. На відкритті побували і мої колеги. Цього моменту у Дніпрі чекали не один тиждень, а може й рік. Другий магазин в Україні. Друзі, під ваші оплески. Із 2017 року компанія «Аквадар» знайомить дніпрян з найсучаснішими рішеннями у галузі водоочистки і тим самим привчає до культури споживання води. І відкриття центру чистої води – це наступний крок до розвитку, кажуть фахівці. Я можу з гордістю сказати, що тут дійсно зібрані лінійки кращих фільтрів в світі. Це компанія PVT, Best Water Technology, австрійська компанія, ведучий бренд, який производить найбільш технологічне обладнання по водоочистці в світі. І компанія «Екософт» – це наш український бренд, который экспортирует в 60 стран мира свою продукцию и является абсолютним лідером серед українських компаній в производстві водоочистки. На відкритті шоуруму гостям представили останні новинки у системі водоочистки. Вони дозволяють вирішити будь-які потреби клієнта, пов'язані зі споживанням якісної води. Серед послуг «Аквадар» – проєктування комплексів водоочищення, продаж, монтаж, сервісне обслуговування і оренда станції очищення води під ключ. Унікальний фільтр механічної очистки компанії «ВВТ». Называется он «Не капли мимо». Его уникальность в том, что не нужно перекрывать воду, вы его открываете. Действительно, вот видите, он под давлением, капли у меня не приберусь. Ще один ексклюзивний пом'якшувач води представлений тільки в шоурумі. Справжній розумний дім у сфері водоочищення, стверджують спеціалісти. Він сам заказує в сервісній службі соль. Без участия, скажем так, клиента, да, у него есть огромное количество функций, абсолютно беспроблемно справляется с любыми задачами, даже самыми тяжелыми водами. Коли справа стосується здоров'я, кажуть у компанії «Аквадар», клієнт дуже вибагливий і рідко прощає помилки. Тож певні, сьогоднішня подія – ще одна сходинка до того, щоб ринок водоочистки став більш технологічним і клієнтоорієнтованим. В тому, що ми транслюємо технології, ми транслюємо продукти, ми транслюємо підход в кожен із таких магазинів. І, по суті, ви зараз знаходитесь на території заводу, офісу «Екософт» і можете напряму спілкуватися з производителем. Я за те, щоб люди пили воду как можно больше и как можно чище эта вода была. Я сегодня получила в подарок обратный осмос, то есть очиститель. Я честно скажу, что у меня такого не было. И я его обязательно поставлю и дам свой отзыв, потому что я считаю, что вода должна быть очень хорошего качества. Тогда будет меньше проблем у людей со здоровьем, с докторами, с аптеками и даже с ковидом в том числе. Центр чистої води знаходиться у середмісті Дніпра за адресою вулиця Михайла Грушевського, 5/7. Мар'яна Рісовська, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».